Привітання! Я Алена і ви на каналі Вишиваємо разом. І сьогодні ми працягуємо знайомитися з білоруською вишивкою. Полукатка може бути ще і резеньким, так? Ось ми зараз замацовуємо нашу ниточку, заходимо у петельку. Знову нашу закрепочку я зараз ховаю під горизонтальним шовочком. Я виходжу посередині шва і йду на супрослеглий бок. Так, тільки я йду трошки далі. Тепер я буду йти не ось на этой вертикалі буду знаходитися, я наоборот йду трошки далі. Тому що у нас буде отлеглость поміж нашими шовками, ось этими горизонтальними. Зигзаг буде без розрива, так? А ось эти горизонтальные шовочки, они будут с отлеглостью. Ось так. Значит, принцип той же самый, просто что у нас йде зміщення відносно ось этой вертикальної лінії. Ми заходимо трошки далі. Ну, можливо, мені буйновато трошки шву, але зато добре буде видать все. Ось так воно буде виглядати. Бачите, так само подобно, але все ж таки вже не такое. Это у нас такое редкое шво лукатка, там прореженная. Криху не подрихтовалась до відео, забыла назву этого шва. Потом подпишу его, чтобы все было правильно. Так. Тут так само, конечно, лепш лечить, или я вышиваю как визуально, просто было подобно. Так, ось я трошки далековато пішла. Ви бачите, мені вже трошки починає шво скакати, тому що я йду не по одній лінії, я збилась по ниточкам тканини, і шовчик починає криху гуляти. Ровно как вы зрозумели алгоритм, вышивали, уже потом будете глядеть, вот как бы эта ниточка, можно прям иголкой проводить, так, ведем по одной нитке утка, тогда уже вертаемся. Так, я уже далеко зашла. Занадто великий зигзаг отримався. Так, і починаємо замацовуватися. Переходимо на відворотний бок. І як во всіх попередніх шовках, ми робимо вузельчик такий невеликий, і потім вже замацовуємося з остатніми. Тут такі з відворотного боку, як по два шовочки разом, а потім поміж ними проміжок. Ось у нас відворотний бок, так. І ось як це виглядає шовочок з правого боку.